минулого разу ми з вами розглянули, що таке функція Ойлера, сформулювали теорему Ойлера. От, і трохи частковий наслідок, трохи більш загальне паралельне твердження, мали теорему Фермі. Теорема Ойлера справедлива для довільних натуральних чисел так, та довільних основ, що є взаємно простими з ними. Але в деяких випадках можна твердження теореми Ойлера підсилити. От, сьогодні будемо підсилювати. От, щоб побачити ці випадки, ми розглянемо приклад. Знання для олімпіадників. Глянемо групу з 8 із зірочкою. Так, ось і числа, які взаємно прості із 8. Що це будуть за числа? Один, три, п'ять, сім. Значить, за теорему Ойлера кожен з цих чисел в степені фі від 8 буде одиницею за модулем 8. Так? Фі від 8 дорівнює чому? 4. Навчились вже, так? Два в кубі, він здав квадрат. Собственно. Читер стало так. Також можна. Добре, але дивіться, якщо взяти один в квадраті, скільки це буде за модулем 8? 1. Якщо взяти 3 в квадраті, скільки це буде за модулем 8? 1. 1. Якщо взяти 5 в квадраті, скільки це буде? 1. 1, тому що 5 це мінус 3 за модулем 8. Ну, або тому що 25 знов таки. Дає остатньо 1. Якщо взяти 7 в квадраті? Ну, теж 1. Ну, тому що 7 це мінус 1. Знов таки, так? От, бачите, що теорема Ойлера каже нам, що ну, кожне число в степені 4 дорівнює одиниці, а воно вже в степені 2 дорівнює одиниці. Причому кожне з цих чисел, які я взаємно прости до звісі. От. Ну і ми можемо це все узагальнити у вигляді такого твердження. Дивіться, в мене це твердження. Якщо n більше або дорівнює 3, і a не пальне, то a в степені 2 в степені n мінус 2, це буде одиниця за модулем 2 в степені n. Тобто теорема Ойлера казала б нам, що a в степені 2 в степені n мінус 1 дорівнює одиниці за модулем 2 в степені. А насправді можна вдвічі зменшити цей степ. От. Доведення цього фінологічного факту. Будемо доводити математичну індукцію за n. База у нас n дорівнює 3. І хоча ми це вже довели, я доведу це ще раз. Так. Ну, якщо а у вас не парне, то воно має ось таку форму. Так? О. Тоді а в квадраті це буде 2k плюс 1 в квадраті. Це буде 4k квадрат плюс 4k плюс 1. Тобто 4 на k, на k плюс 1 і плюс 1. Ну, цей доданок, очевидно, ділиться на 4, тому що 4 там серед множників є, так? А то два сусідніх числа, k і k плюс 1. Одне з них обов'язково парне. Тому цей доданок ділиться не просто на 4, він ділиться на 8. Відповідно, це буде одиниця за модулем 8.
Тобто те, що ми там прибрали руцями, ну, можна аналітично просто, так? Не? Ну, а 8 – це 2 в кубі, а тут… А 2 – це 2 в степені n мінус 2, де n рівні 3. Тобто твердження… Твердження нашого твердження, воно викрите. Не? От. Крок індукції нехай для якогось значення n твердження істинне, так? У вас є якийсь n, і a в степені 2 в степені n мінус 2 – це одиниця за модулом 2 в степені. Ну тоді згідно значення порівняння, я можу сказати, що у нас просто a в степені 2 в степені n мінус 2 от не порівнюється, це дорівнює одиниця плюс 2 в степені n помножити на якесь t. Пам'ятаєте позначення порівняння? Не пам'ятаєте. Скажіть мені, що пам'ятаєте. Ні, ну це дорівнюється остатком. Ну, просто, ну, в принципі, да. Ну так. Да, це ж остаток. Через низи цих двох чисел повинні ділитись на 2 в степені. А якщо ділиться, то можна помножити на якесь ціле. Добре. Ну, піднесемо це до квадрату. Всю праву часть. Усе взагалі. Ну. І ліву, і праву, так? Звісно. Маємо, що а в степені 2 в степені n мінус 1. Ну, це, власне, буде результат піднесення цієї частини до квадрату. Так? Угу. От. Дорівнює 1 плюс 2 в степені n умножити на t в квадраті, що в свою чергу дорівнює 1 плюс 2 помножити на 1 на 2 в степені n на t, плюс 2 в степені 2n на t в квадрат. Не? Бачите, тут буде 2 в степені n плюс 1, тут буде 2 в степені 2n, ну що більше за 2 в степені n плюс 1. Так? Ну 2n більше за n плюс 1. Тому я можу це все записати як 1 плюс 2 в степені n плюс 1 помножити на якесь число t1, ціле відповідно. Так? Ну і це буде одиниця за модулом 2 в степені n плюс 1. Ну, власне, а це є нашим твердженням при значенні n плюс 1. Так? Тобто, якщо воно справедливе для якогось значення n, то для n плюс 1 воно також справедливе. Ну, це все ціле, що тут є. Так. Ну, але нам не важливо, чому воно дорівнює, головне, що воно ціле. Так? От. Так? Бачимо, що якщо в нас розглядати модуль це степінь двійки, то твердження теорема Ойлера підсилюється. Ну і виникає законне питання. Чи можемо ми підсилити теорему Ойлера взагалі для довільного натурального числа n? Можемо, але давайте дочекаємось, поки воно висохне. Так, що ми можемо зробити? Не можемо чекати. Ну, власне, функція Кармайкла вона позначається лямбдою n традиційних істочників, на джерелах, так? В деяких джерелах вона називається узагальненою функцією Ойлера, але я не буду використовувати це означення, тому що в мене і інший зміст узагальненої функції Ойлера. От. Є ще позначення псі від n, тоді вона називається псі-функцією Ойлера, на відміну від фі-функції Ойлера. От. Я цим позначенням також не буду користуватися, для n мене цілком задоволення. От. Значить, за визначення функція Кармайкла для натурального числа n. Це таке мінімальне число u, що для довільного a, яке є взаємно простим із n, a в степені u, це одиниця за модулом n.
Чому функція Кармайкл існує? Ну, твердження лише для конкретного модуля. Так. Але в нас є теорема Ойлера. Тобто в найгіршому випадку лямбда Фн буде дорівнювати фі від n. Бо для фі від n це справедливо. Так? Згодні? От. Але ну, це твердження каже, що в деяких випадках можна покращити. Тобто в деяких випадках лямбда від n буде менше за фі від n. І взагалі кажучи, буде дільником фі від n. Але ми до цього ще йдемо. Так. Ну і далі ми, власне, будемо визначати, як обчислюється функція Кармайкла. Ну, для цього мені знадобиться декілька тверджень. Що? Тобто функція Кармайкла вже пахне та трапляє. А весь курс теорії чисел тобі натхне абстрактно. Так, ну тут... Здається, Людмила Васильівна ось має буде вам начитувати те, що я вам начитую весь семестр. Але я це роблю так неквапливо, а в неї все в дві лекції лежало. А мене і Людмила Васильівна запитувала, чи розповідав я алгоритм Евкліда. Людмила Олексіївна запитувала, чи розповідав я алгоритм Евкліда. Як завтак розповідав на першій лекції, на якій ще всі були. От. І все одно, коли вони приходять на практики, їм кажуть, то ні, ми не знаємо алгоритм Евкліда. На мовочній алгоритм Евкліда на лінійний. Що? На мовочній алгоритм Евкліда. Дуже не кадр. Нічого, коли я навчався, я ж на Кібезі навчався, так? І в нас з другого курсу, як пішли профільні предмети, от, кожен предмет починався з того, що ми розглядали семирівневу модель взаємодії осі ІСО. От кожен просто. Нічого, зате запам'ятали. Так, так от, що мені потрібно? Значить, в мене є дві леми. І одну я довів, а з іншою тут я певні застороги. Так, лема перша. Значить, якщо у нас для довільного А, яке є взаємно простим з модулем Н, виконується, що А в якійсь степені до В, це одиниця за модулем А, звідси впливає, що це число W повинно ділитись на лямбда від A. Давай. Ну, нехай не ділиться. Нехай W не ділиться на лямбда від A, тоді можна розділити з остачу. Згодні? Тобто нехай W не ділиться на лямбда від n. Ну, тоді W буде дорівнювати якесь Q на лямбда від n плюс R, де R буде строго менше за лямбда від n. Згідно визначення остачі відділу. Так. Тоді одиниця це буде A в степені W. Це буде А в степені Q помножити на лямбда від n плюс R. Це буде А в степені лямбда від n в степені Q на А в степені R. Ну, А в степені лямбда від n, згідно значення функції Кармайкла, це одиниця. Маємо А в степені R за модулом R. І це виконується для усіх А, які взаємно прості з модулем. Але ж ми сказали, що лямбда від n. Ну, що тут видно? Що ми казали, що лямбда від n це мінімальне таке число, що для усіх А виконується це співвідношення.
А тут бачите, число R менше за лямбду, а для нього це співвідношення також виконується для усіх A. Протиріччя. За значенням функції Кармайкла. На. Ну, десь собі в зауваження запишіть, що тут у доведенні критично, що твердження виконується для усіх А. Тому що якщо обмежуватись якоюсь підмноженою значенням А, ну є А дорівнює 1. Воно у нульовій, ну, нульовій, у першій степені воно дорівнює 1. Одиниця, очевидно, менше за функцією Кармайкла. Так? Але саме через те, що воно повинно виконуватись для усіх А, а для усіх А мінімальне число це лямбда від А, то там такого бути не може. А? А це для всіх А з детерміністичним? Ну, взаємно просто змогло. Ну, і тут пишу, і тут пишу. Молодце. Так. Да? Тобто, якщо ви знаходите таке число, що усі числа в ньому дорівнюють одиниці, ну, це число є кратним числом Кармайкла. Так чи інакше. Ну, скажімо, звідси випливає, що функція Ойлера буде кратна функція Кармайкла. Тому що функція Ойлера задовольняє цьому співвідношенню. Так. Тобто наслідок. Це степінь простого, ну, не парного простого, так? Тобто не двійки. Якщо n – це p в степені альфа, і p у вас більше або дорівнює 3, от, то стверджується, що існує таке число a. Яке взаємно просто змогло. Що усі числа 1, а в квадраті, а в кубі, а в степені φ від n мінус 1. Ну, φ від n це π степені альфа мінус π степені альфа мінус 1, але тут це не так важливо. Так? Так от, всі ці лишки, вони будуть різними. Я коли позавчора готував цю лекцію, мені здалося, що я винайшов дуже коротке, дуже ефектне доведення цього твердження. Вчора вночі я зрозумів, що глибоко помилявся. От. А ну, правильне, строге доведення цього твердження, ну, займе в мене зараз десь півгодини. На жаль, в мене нема півгодини наразі зайвих, тому запишіть, будь ласка, доведення буде пізніше. Власне, коли ми дійдемо до дискретних логарифмів, але, знов таки, з курсу абстрактної алгебри ви вже повинні знати, що таке це число А. Стоп, це у нас головний елемент для... Ну, він зветься генератор. Генератор, да. Так. Або примітивний елемент замовлено, або генератор, так? Так. І фактично лема стверджує, що якщо модуль є степеном простого, то існує генератор. Ми потім доведемо просто загальну теорему, коли у модулярних кільцях, у кільцях Zn, існують генератори. Там не тільки p в степені альфа, ще 2 p в степені альфа. От. В інших модулях не існує. А... Але це буде, ну, може, за 2-3 лекції. Тобто, наприкінці травня я це доведу. Mm-hmm. Ну, я теж людина, я теж помиляюсь. Всяко тема. Але тим не менш, що нам каже ця лема з точки зору функції Кармайкла? Чому дорівнює лямбда від p в степені альфа? P в степені альфа мінус 1? Ні. Це мінімум.
поза. Ну, бачите, лямбда – це мінімальне число, що для усіх А, от А – це степені дорівнює одиниці. Якщо у вас модуль – це степень простого, то існує таке число А, в якому щонайменше фі від n, ну фі від p в степені альфа, різних степенів. Відповідно, для такого модуля лямбда не може бути менша за фі. Тому що якщо вона менша, то цих степенів також буде менше. Їх буде лямбда літати. А лама каже, що їх фі літає, щонайменше. Ну, рівно насправді. Тобто це худший случай, да? Коли лямбда n равно фі n. Тобто лема 2 каже, що для модулів непарних простих, ну, степенів непарних простих, теорема Ойлера не може бути покращена. Тобто це дійсно найменше значення, для якого усі елементи в степені дають одиницю. А можна просто? По суті, всі ці елементи А, 1, А – це А квадрат, А – це, по суті, буде вся група потенціалів. Все так. І як наслідок ще одне з цієї лени, ну, що за танзірочкою, ну, буде циклічною, тому що там існує генератор, який, власне, і породжує, так? Але про це, знову, в моєму курсі воно йде ближче до кінця. Навіть від курсу абстрактної алгебри до цього почнемо. Так? На? От. Ну і насправді тепер у нас є все, щоб обчислювати функцію лямбда від n для довільного n. Так, це хто знову. Треба було спочатку витерти, потім базікати, а я все роблю навпаки. Так, теорема Кармайкла, власне. Лямбда від n дорівнює фі від n, якщо n дорівнює 2, 4, або p в степені альфа, де p – непарне просте число. І лямбда від n дорівнює 1, 2 фі від n, де n – це 2 в степені альфа, і альфа більше або дорівнює. Ну, тобто, іншими словами, можна записати, що лямбда від p в степені альфа – це буде фі від p в степені альфа. Лямбда від 2 в степені альфа – це буде 2 в степені альфа мінус 2. Далі, це більше від рівня 2. Ну, випадки 2 і 4 розглядаються вручну. Z2 із зірочкою складається з однієї одиниці. Ну, одиниця в першій степені до рівня одиниці. Все збігається. Z4 зірочка – це 1 і 3, тобто 1 і мінус 1. Ну, вони в степені 2, тобто в квадраті, дають одиницю. Ну, а в меншій степені не дають. Ня? Ну, зараз ще повернемося. А якщо n дорівнює p1 в степені альфа 1, p2 в степені альфа 2, pt в степені альфа t, то лямбда від n дорівнює найменшому спільному кратному лямбда від p1 в степені альфа 1, лямбда від p2 в степені альфа 2, лямбда від pt в степені альфа 2. Ну, зокрема, звідси випливає, що лямбда не є мультиплікативною функцією, скажімо, так? Ну, мультиплікативна функція тут би вимагала добутку. А тут не добуток, а не менше спільних рад. Давайте. Ну, насправді, перший пункт ми вже довели майже повністю. Наполовину.
Ні. Ось це саме перше твердження, яке ми сьогодні доводили. Ну, власне, ось так воно і виглядав, фактично. Так? От. Ну, тут єдине, що треба було сказати, чому не можна знизити. Так? Тобто, чому тут саме 2 в степені альфа мінус 2, а не якесь менше число? Ну, редукуємо до Z8, і там воно не зменшується. Бо там всі числа в квадраті дорівнюють одиниці, і все, менше не можна. От. Ось це твердження – це левел 2. Власне, це ми щойно дискутували на цю тему. Ось ці два випадки розглядаються вручну, просто показує, що менше не можна. Так. От. Тобто, фактично, нам залишилось довести другу частину теорії. Так. Якось красиво це все написано. Ну, добре. Ось така у нас А в степені W буде одиниця за модулом N. Ну, для усіх А, знов таки, який є взаємно простим станом. Так. З властивості порівняння. Якщо воно справедливе за модулом n, то воно буде справедливе і для усіх дільників числа n. Ну, зокрема, можна звідси написати, що a в степені u це буде одиниця за модулом p інтер в степені альфа u. Добавляти. Не добавляти. З лайну 1 випливає, що якщо для всіх можливих А виконується таке співвідношення, то W повинно ділити нас на лямбда від А. Ну, лямбда від модуля. Так. От звідси маємо, що W повинно ділитись на лямбда від ПІ в степені альфа ПІ. Відповідно, лямбда ділиться на W ділиться на лямбда по 1 степені альфа 1, ділиться на лямбда по 2 степені альфа 2, на лямбда по 3 степені альфа 3 і так далі. Так? Яке найменше число, яке буде задовольняти цим умовам? Найменше дільник W? Так. Тобто звідси випливає, що мінімальне таке W це буде, власне, LCM лямбда по 1 степені альфа 1. Ну і це все, бо мінімальне таке W, згідно визначення, це є функція Карпат-Левита. Я ніде не проголошував, що в нас ця степень розглядається лише натурально. Бо будь-яке число в степені 0 дорівнює одиниця, це не цікаво. Так? Але, ну, ми повинні про це подивитися. Так. Ну що, давай лотерею покажемо. Дуже кльово тереба. Насправді кльово, тому що... Ну, знов таки, якщо ви здаєте розклад числа n на прості множники, то можна собі дуже економити лоб числами. Примір би тепер. Примір є який-небудь? Звісно. Навіть два. Ну, воно таке, ілюстративне. Можна просто? Як? У нас не плідна абстрактна, з'явилася, скажу тут. А, от конкретно в тебе може і не бути. Здається, це у другому семестрі покладку розповідається. А в тебе буде? В тебе не буде. Так, приклади, які в мене є. Так, ну нехай n дорівнює 35. До речі, 35 це таке веселе число, але мені потрібно розповісти криптосистему RSA, щоб показати, чому воно веселе. Так.
5 на 7, так? Чого дорівнює функція Ойлера від 35? Фі від 6,24. Так. Ну, це буде фі від 5 на фі від 7, а це просто число, тобто буде 5 мінус 1 на 7 мінус 1. Тобто 4 на 6, 24. Добре. Чому дорівнює функція Кармайкла? Ну, це буде найменше спільне крапка. Значить, ну, лямбда від 5 дорівнює фі від 5, лямбда від 7 дорівнює фі від 7, тому що це прості непарні числа. Так? Тому буде найменше спільне крапка 4 по 6, ну, а це 20. В два рази менше, тобто це підходить під... Ну, для чисел такого виду, що є добутково простих чисел, ну, воно буде ще найменше, вдвічі менше. Тому що фі від p – це p мінус 1, якщо p не парне просте число, то p мінус 1 парне просте число. Так? От, тому що найменше двійка буде спільним дільником усіх цих елементів. От. Тому це найменше спільне крапка, воно буде ще найменше вдвічі за фі від p. Може бути більше. Бо це p мінус 1 може ділитись на 8, на 16. Так, от тут. Ну, хай дорівнює 1000. Надо розложити його на множити. Так. 8 на 5 в третій. Ну, краще ось так, по самому. Ні, ну, це 10 в третій, 10 буде 2 на 5. О, ну, да, внезапно, да? Давай, Наташа, домінируй, домінируй. Не треба. Так, ну, відповідно, чому дорівнює функція Ойлера? 8 на 4. Ну, знову ж таки, це буде фі від 2 в кубі на фі від 5 в кубі. Фі від 2 в кубі – це 2 в кубі мінус 2 в квадраті. Це 4 мінус 25 плюс 100. Значить, це буде 8 мінус 4 – 4. А ні. Це буде 125 мінус 5. 5? 25 мінус 25. Так, чи 80, так? Ні, 125 мінус 25 – це 100. А, 100 просто. 200. А, ми 400. А правда не було. Ось. Ми було 125 мінус 5. Так. От. Тепер, чому дорівнює лямбда від 1000? Значить, це найменше спільне крапне лямбда від 2 в кубі на лямбда від 5 в кубі. Значить, лямбда від 2 в кубі дорівнює 2. Згодні? 2 в степені альфа мінус 2, то есть 2 в первой. Ну так. Або вдвічі менше за функцію Ойлера, відповідно. Так, функцію Ойлера ми щойно рахували, це 4. Так, тобто буде LCM від 2, ну а лямбда від 5 в кубі дорівнює фі від 5 в кубі. Тобто це буде 100. Ну, бачите, вийшло 100. Тобто вже в 4 рази. Ну, відповідно, чим більше в мене множників, чим більше в мене степінь двійки, тим більше буде розрив між функцією Кармайкла і функцією Ойлера. Але погодьте, що обчислювати, ну, степені за модулом 100 краще, ніж за модулом 400. Так. Ну, я сподіваюся, що тут вам все зрозуміло. Може, у вас якісь питання є? По цьому ще я розповідав. Ну, тоді вимикаємо.